Мікрорайон Дубове – непримітний, але досить популярний генделик серед любителів перехилити чарку. Йдемо і собі спробувати, чим тут частують. Асортимент – мінімальний – пиво і горілка. По 8 гривень. Небагато. Так, у нас свої гривні. Беремо 150 грамів горілки та стакан води нам обійшлися лише у 14 гривень. Цю оковиту із промовистою назвою «Краля», яка єдина у цьому кафе, виробляє Люботинський завод у Харківській області. Принаймні, такі дані вказані на пляшці, з якої нам наливали. На наше прохання показати документи про походження алкоголю продавчиня дістає товарно-транспортну накладну. Мали такий папірець і в іншому кафе, до якого ми навідались. Воно у самісінькому центрі Хмельницького. Тут і асортимент ширший, і ціна вища. Подешевле, бо трошки, чесно кажучи, нема сильно грошей. Пшеничне. Ага. Ну, потім, виходить, 13-200 грам. А в тому ж 17-18. Та якщо у хмельницьких наливайках ще мають документи, які підтверджують походження алкоголю, то в інтернеті, де оголошень про продаж дешевої горілки хоч греблю гати, цим і не переймаються. Знаходимо постачальника із Хмельницької області. Михайло за 260 гривень відправляє в усі точки України горілку у 10-літрових пакетах. Телефонуємо. Ми з Хмельницької області працюємо по почтах. Зрозуміло. А що у вас за горілка? Я бачу в інтернеті пшенична. Хто виробник? Молдавська пшенична. Якісь документи є, ну, що вона нормальна? Чи люди немає, беруть? Немає. У нас буде все, тому така ціна, ви маєте розуміти. 26 гривень літр. Знаходимо в інтернеті оголошення про продаж тієї ж молдавської, але вже без додатку пшенична. Ціна у порівнянні з попереднім оголошенням більша – 36 гривень за літр. Це реальна молдавська водка, вона крепче, ніж пшенична, там 42 градуси, 40-42 і дуже качество, але на самого не від молдавського спирту. Документи підтверджуючі невозможно, тому що це безактивна, грубо говоря, контрабанда. Але за якість, каже продавець, дає голову на відсіч, бо й сам запевняє, п'є цей контрабандний продукт. Я беру себе, що зробив хреновуху, медовуху, друзями беру для цих готелів. Вона по градусу висока, тобто ви там не розмовляєте, навіть робите настойки і так далі, градус сильно не падає. Навіть якщо 5 соків, я зробив рівно по 300 гривень. Та дешево не означає якісно. Перевірити, чи оковита, яку продають у пластикових баклажках та ще й через інтернет і справді з Молдавії, просто нереально. Її можуть розливати у будь-якому гаражі чи підвалі. І Хмельниччина – не виключення. В цьому році виявлено 5 підпільних виробництв алкоголю на території області. За результатами порушено 20 кримінальних проваджень. За статтею 204 – це розповсюдження, реалізація підакцизної продукції. Вилучено з протиправного обігу 20 тисяч літрів алкогольних напоїв і 13 тисяч літрів спирту. На суму понад 4 мільйони гривень такі точки небезпечні тим, що для виготовлення дешевої горілки використовують технічний спирт, в складі якого смертельний метанол. Такий сурогат на смак чи запах нічим не відрізняється від якісного продукту. Та найперше, що має насторожити покупця – ціна, кажуть спеціалісти. Горілчані вироби на сьогоднішній день не можуть коштувати в магазинах менше, ніж 50-55 до 60 гривень. Інше, на що потрібно звертати увагу, це на якість пакування даного виробу, щоб корок, закрутка була ціла, не пошкоджена. Інше питання – якість самої етикетки. Не може бути вона приклеєна, неохайно, скошено, не можуть бути нечіткі відбивки поліграфії. А ще радять купувати горілку лише у перевірених точках, які мають ліцензію на продаж алкоголю та документи, що підтверджують його походження.